вместе их снимаю. Ми зараз знаходимося біля складів UPG. Тут зібралось дуже багато молодих хлопців. Зараз ми спитаємо у цих палаточного містечка. З вами? Звичайно, зараз я повернусь. Доброго дня! Так. Вас можна взяти коментар? Так, можете. А що ви тут робите? Ми намагаємося припинити побудову нафтобази, щоб у людей не йшла піна з водопровідних краників і була чиста вода. І взагалі можливо було жити. А звідки ви приїхали? Ми з різних міст, з Житомира, з Києва, з Користання дві людини є. Так, і якими методами ви будете досягати своєї мети? Ну, захід на територію заводу і припинення будівництва. А, ну як, методи різні є. Ну, можна в суд подати, надавши ці матеріали телевізійні про те, що будівництво все ж таки триває. Це було зафіксовано телекамерами. Можна акційним методом, просто от намагаючись закликати керівництво припинити будівництво. Да, ну бачимо, що способи. Керівництво, на жаль, не хоче чути людей, не хоче чути активістів, не хоче чути простих громадян, наймають тітушок, які зараз стоять і кажуть, що вони працівники цього заводу, що вони начебто тут вантажники. Ну, по цих молодих людях ми прекрасно бачимо, що це ніякі не вантажники, що це люди найняті з певною метою. Можливо, з метою нападу на громадських активістів, можливо, з метою нападу на місцевих мешканців. Тому що ми вже по незаконних забудовах в багатьох містах, по незаконних заводах бачимо, що тітушня не перед чим не зупиниться. Якщо їм треба буде тут побудувати завод, вони будуть і вбивати людей, і калічити. Вони не зупиняться не перед чим, якщо ми зараз це не зупинимо. А ви представляєте якусь громадську організацію? Ні, так, ну тут декілька, багато декілька. Громадських організацій, тут декілька громадських організацій, зокрема «Традиція і порядок». Тому будемо боротися. Це «Традиція і порядок» — це з міста Києва? Але це українське. Це українське? Тут є місцева організація «Традиція і порядку». От до нас, ми тут стояли, підходили люди, пенсіонери. Декілька пенсіонерів казали, що вони проти будівництва цього заводу через забруднення, через те, що це дійсно вибухонебезпечно. Уявляєте, вибух, наприклад, нафти, що станеться? Це майже центр міста. Тобто, що станеться з залізницею, що станеться з будинками, які знаходяться поруч з заводом? І жіночка жалілася на вміст формальдегідів вже в воді, що вода піниться буквально з краників. Да, тобто в людей багато екологічних проблем, але ясно, що власники не хочуть чути людей. Вони просто хочуть пригнати тітушню і захищати свої інтереси будь-якою ціною, на жаль. Я зрозуміла. А вас, напевно ж, більше? Де ваші ще представники? Ну, зараз під міськрадою проходить акція попереджування. От якщо людей не почують, то ми будемо тут ночувати, будемо знаходитись тут постійно, якщо це будівництво не припиниться. Хтось пішов спілкуватися з керівництвом заводу. Ми вас зрозуміли, дякуємо. Ще підемо там, поспілкуємося. До міськради. Треба поїхати. Да. Ми зараз онлайн знаходимося, поступила інформація, що базу UPG оточили якісь молоді хлопці у масках. Зараз розбираємось, в чому тут ситуація. Можна правоохоронні органи коментувати. Всі прокоментують. Доброго дня. Да. А ви кого представляєте тут? Ну, сам себе. А що ви тут робите? Пішов мимо, встановився. Відпочивати? Так. Да. Зрозуміло. Прогулюємося, дивимося свіжим воздухом. Добре, а дякуємо. Ми, журналісти, збираємо інформацію. Доброго дня, з ким можна поспілкуватись? З юристом.
Юристи прийдуть, будуть розвивати. Дякую. Хлопці, а що ви тут робите? Ждемо журналіста. Ми якраз прийшли. Да. Можна якийсь коментар нам надати? По поводу. Люди приїхали, хотіли забігати на предприятие, частну територію. Частну собственность. Ви охоронна агенція? Нет, ми робочі. Робочі UPG. У всіх тут сім'ї, діти. Тобто, якщо закроють, не буде робочих місць. То це таке взагалі непонятно. Прибіжали, зламали там контору, там де нефть эту перерабатывают. Тут на переїзді на Ковальському. Напугали там жінчин каких-то, начали, блядь, фомками взламувати підсобні помещення. Вот эти вот граждане. Ну, їх тут нету, вони під горисполкомом можете у них поінтересуватися. Бородатые такие. Непонятно вообще кто, покажите документы, они показать не могут, понимаете. Говорят, какая-то громадская организация, тоже непонятно. Добрый, дякую. Разложили тут палатки свои какие-то, видите. В парковой зоне, попрошу заметить. А вони якісь провокації вже проводили проти вас? Проводили, так, штовхалися. Штовхалися, хотіли зайти протиправно на територію підприємства тут, там на територію підприємства. Хотіли забігти. Їх багато людей було, ну, бо зараз їх дуже мало. Було, були охоронна структура. Охоронці були, от як вони, ДСО. Вони нічого не могли зробити, тому що ну, вже своїми силами як-то стоїмо поки. Зрозуміло, дякую вам за коментар. Пожалуйста. Зараз ще у правоохоронних органів дізнаємось, які далі будуть дії. Скажіть, будь ласка, що надалі ви плануєте робити з цим, з цією ситуацією? Звертайтеся офіційно в прес-центр Коростенського відділку поліції для надання всіх подальших коментарів. Ну, ви тут будете до кінця стояти? Звісно, будемо забезпечувати охорону громадського порядку і оборону. А скажіть, а проти вас були якісь провокації? Ні, не було. Це мирна акція протесту. Зрозуміло, дякую вам. Це така ситуація. Хлопці захищають свої робочі місця. Явно хлопці непогано заробляють, раз на таких автівках приїхали. Вітаю, з приводу. Вітаю. Ми являємося журналістами ЄС-Медіа, і ми зараз в прямому ефірі. Ви представники громадської організації, я так розумію? Так, я представник громадської організації, я міг би дати вам інтерв'ю, але в нас домовлені, що нас дає інтерв'ю тільки Богдан Ходаковський. Це лідер організації, і він, якби, ми під його керівництвом тут. А де він зараз? Де він зараз? Зараз має під'їхати нам з хвилини на хвилину. А ви були б до міської ради, під'їжджали? Міської ради вже їдуть. А, вже всі їдуть назад, так? Вже всі їдуть. Тут нема смисла стоїть. Добре, треба буде. А що взагалі відбувається? Що ви тут представляєте? І чому ви тут складаєте намети? Ну дивіться, я вам вже сказав, хто вам дає інтерв'ю. Так. Казав. А саме ви що тут робите? Підтримую. Яка? Ви підтримуєте свою громадську організацію? Так. Ну я є представником громадської організації. А ви з міста Коростень? Ні. А звідки ви приїхали? З Києва. Зрозуміло. Взагалі у вас багато приїхало людей? Ну, біля 50. Зараз вони від'їхали. Ага, а ось і ваш голова. Доброго дня! Доброго дня! По-моєму, я вас десь бачив. Я теж вас десь бачила. Ми боремося за справедливість проти олігархів і проти корупціонерів. Продали нафтобазу, точніше, фарфоровий завод, і хочуть зробити з нього нафтобазу. Це небезпечний об'єкт, який зашкодить всьому Коростені і небезпечний для всього Коростені. І зверніть увагу на те, що хто вирішує в Коростені, це саме головне. Тобто, коли є якийсь об'єкт спірний, ми можемо припустити, наприклад, що насправді у них є там документи, вони просто їх не показують. Але зверніть увагу, що хто вирішує, тобто приїжджає не поліція, приїжджають не якісь там юристи, приїжджають блатні, у нас є багато роликів, ми познімали, хто тут захищає цей об'єкт. І порядок тут наводить блатні, бандити і спортсмени. І це, ну, на мій погляд, це кричуще. Це журналісти місцеві, да? Так, ми представники ЄС-Медіа. Так, я Богдан Ходаковський, лідер організації «Традиція і порядок», головний організатор цієї акції, тільки що був міського голови теж.
запитували у нього деталі цього інциденту. Він говорить, що немає повноважень міської ради контролювати такі речі. Вони так згодні, що дуже серйозна небезпека. Ми спілкувалися з юристом, представником. Вона сама плутається у своїх показах, як то кажуть. Каже, ми закладаємо фундамент. Він каже, ой, ми розчищаємо, а в нас проєкту немає. А я кажу, а як це ви можете проєкт, у вас нема проєкту, а ви фундамент вже кладете. Ну, коротше кажучи, всім зрозуміло, що вони там будують нафтобазу. І компанія, відповідно, купила цю територію, відповідно, компанія приватизувала цю землю, але вони говорять, що вони нібито нічого не роблять. Вони просто розраховують на те, що немає контролю, що вони корумпують органи, які роблять відповідні дозволи, і там побудують цей об'єкт. Всі місцеві не згодні, скільки ми людей запитуємо, всі бачають цьому небезпеку, якось користі для громади цього об'єкту немає для людей, тому що він не дає робочі місця, він створює серйозну аварійну загрозу. Ми маємо стосунок до фонду людей постраждалих у Василькові. Пам'ятаєте цю трагедію декілька років тому, коли вибухнула база на Василькові. Ми не хочемо, щоб таке повторилося в Коростені. Я сам з Чопович родом, зараз у нас район об'єднався, зараз у нас якби спільна тепер у нас громада. Тому ми цим питанням зайнялися. Тітушки, відповідно, шкода людей, більшість із них це молоді хлопці, які не розуміють, де вони взагалі знаходяться. А за 3 копійки вийшли захищати цих корупціонерів, які потім вже будуть обдирати їх рідних і батьків, вони далі отак змушені будуть батрачити на різних оцих замовників дешевих. Застосовували силу по відношенню до журналістів і наших людей там біля іншого входу. А значить, відповідно, будемо складати всі необхідні нормативні акти стосовно цього і будемо реагувати. І наступного разу, я думаю, ну, по-перше, міський голова погодився посприяти з громадським збором, зібрати реально людей. І ми, відповідно, візьмемо побільше наших там союзників, товаришів і так далі, для того, щоб уникали, ну, усю, якби, прибрати загрозу з боку спортсменів, тітушок і так далі. Сьогодні вже акцію закінчую. І ви збираєте зараз намети і вже будете їхати? Так, сьогодні будемо закінчувати, приїдемо через декілька днів. А, ви будете добиватись того, щоб було вирішення цього питання? Так. А взагалі скільки у вас людей приїхало, щоб провести цього? Я, чесно, не рахував, але я думаю, на чоловік 50. З різних міст України підтримати вас приїхали? Ні, Київ і Житомирщина. І Житомирщина. Так, дуже дякую вам. Да, вам то ви домовились, так? Що ви через декілька днів вже приїдете? Так, будемо. Я познімаю вашу локацію. Більш коректно сказати буде, що ми домовились, що ми чекаємо на результати перевірки від керівника поліції. Та ми домовились по співробітництву з мером по цьому питанню. В юридичному та, скажімо так, в іншому аспекті вирішення. Дякую вам за коментар. Всі громадські діячі збирають речі. Всі мирно розходяться. Приїхало десь біля 50 людей відстоювати таку думку населення. Ось там на тій стороні бачите, скільки захисників цієї бази. Ну ви ж приїхали чого-то сюди. Ну так не просто так, по ділу ж приїхали. Ну, ви по-нормальному не розумієте. Може по-другому розмовляти. Послухай, якому ділу? Будемо по-другому. Ну, давай, ви готові? Ви готові ругатися? Ну ми вас услышали, будемо ругатися. Ну тому що ви подождите, ви блокируєте роботу у всіх на сім'ї, блядь. Старі, ну, ніхто не блокирує, ви під забором стояли, не ми. Ми приїхали, подожди, ми пообщатися. Ми всі працюємо, ребят. Ми тут працюємо. Ми здесь работаем. Ну, вы неправильно работаете. Мусор вывозите. Да, кто мусор вывозит? Кто третий, кто десяток, кто чем занимается? Мешали выехать машине или поезду?
Пацаны, да так вот каждый раз. Мы вас просто предупреждаем, что если еще кто-то раз... То что? А что, где этот был? Будем уже, блядь... Да нет, так как есть, нахуй. Да вообще, допустим, нам похуй шутка. Да, все, приезжайте 100-200. Нам еще поебать, пацаны. Как по-другому? Ну как, вы хотите как-то по-другому? Короче, если в следующий раз будет по-другому, а как по-другому? Ну просто никто вас вот... Да, от вас вы не приехали. Мы ж местные, мы в Коростове. Мы тут работаем, давайте по-нормальному. Нас устраивает этот диалог, да? Нет, они помогают. Не, подожди, я же не спорю ничего. Что заработали? Я простой человек. Так вот простой человек, я сам тебя гробит. Сам тебя гробит. Помогает своим жирным. Василькове такая хуйня закончилась. На стадион 1.5 миллиона дал, да? Такая хуйня закончилась. Да, вот это вот компай. Кормят спортсменов, сидеют на стадионе. Не давали сеть. Василькове, всем закончилось из Кубана в город. Аналогично. Давай, если бы было UTG, тогда другое. Чем она закончилась? 3000 пострадавших. Значит, там было похладно. Думаю, профессиональный подход. Там было неховато, там компания сама подготовила. Не, ну Коростенцев устраивает весь народ. Где люди? Где Коростенцы? Покажите мне хоть одного. Будут Коростенцы, я обещаю. Я тебе говорю, будут Коростенцы. Нормальные люди все знают, что они помогают городу развиваться, помогают. Будут люди, мы никого не пугаем, мы откровенные, да, честные, да, граждане. Ты откровенно несешь чепуху. Расскажешь, что мы вообще на моей работе. Слушай, я тебе скажу по жизни, эта фраза мне бог, она может хуёво закончиться. Я тебя в первую очередь. Ну, базара нет. Мы свое не подарим. Свою у тебя никто не забирает. А? Твою у тебя никто не забирает. Вы приехали, пацаны. Обозначили. Ну вы приехали. Мы тут на стороне людей. И у нас нормальная, чистая, белая позиция. Ребята, есть что-то с Коростенцем на их стороне? Будут. Интересно, кто там будет. Да будут. Так в том-то и дело, что мы коростенцы, и нам это нас устраивает. Правильно, мы в твоем говне. Какого много? Это наш город. У нас есть все нормально. Шутки, все нормально. Ведь парк, стадион. Да едьте вы в свой город и там себе там. Ты работу приехал забирать. Куда, твоя голова? Работать надо. Вы что, сука, нахуй? Едьте домой! И там у себя, брат! Да, там у себя, руки дома! Пацаны! Я тебе нахуй сейчас кину тебе оппозицию, подъедешь, что ты по базарам и подъедем. Давай, говори. Говори номер. Номер свой сдай. Ты говори номер, мы тебе дадим. Тише. Бажаєш дати оголошення для коростенців? Тоді заходь на сайт Коростень Today в розділ «Оголошення». Тут можна з легкістю продати чи купити, знайти роботодавця чи робітника. Розмістити оголошення можна прямо зараз. Часу не гай, оголошення давай!